हे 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 आहा हा हा, यहाँ कल क्या हो किसने जाना, जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। Добрый день! Ты чё, си ретардована? Ты чё, си ретардована? Ну, короче, ты глупаня! От залечить ти, глупаня! Хто є про тебе, глупаня? Хто є про тебе, глупаня? Якщо ти обтяжуєш, можемо на тебе завозь поліцію. Якщо обтяжуєш, можемо завозь поліцію. Я радше йдем прежу, бо тя ти спіє. Я радше йдем прежу, бо тя спіє. Де сум дала пенязи? То та глупа коза мі украдла. Отам ти, глупаня! Пацан ти, глупаня! Пусти, ма! Пусти, ма! Брать ми моє пенязи, лебо тя ту змлатим! Брать ми моє пенязи, лебо тя ту змлатим! Ай! В чому не опакуєш? Ай! В чому не опакуєш? Ти си ми украдла моє 3 євро, брать ми їх! Ти си ми украдла моє 3 євро, брать ми їх! Крама єдна! Ти крама єдна! Ти крама! Вам полицію! Кранюшка є наглупа! Кранюшка є наглупа! Я ті зараз дам!